Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми – Україна». Усе найважливіше на цьому просто зараз. Я, Ігор Попков, починаємо. Нічна атака дронами є влучені в Одесі та Миколаєві. Окупанти запускали шахеди двома хвилями. Перші зайшли через Миколаївську область, далі через Кіровоградщину, долетіли до Київщини та звернули на захід. ППО відпрацювало по областях на відмінно, а ось опівночі шахеди залетіли з Чорного моря через Одесу. Там є влучання в цивільну інфраструктуру. Без загиблих та постраждалих, повідомив голова ОВА Олег Кіпер. Пошкоджено недобудову, а також школу. У Миколаєві попередньо влучання в басейн, повідомив Віталій Кім. Четверо загиблих та 40 поранених – це наслідки ракетної атаки на Київ 7 лютого. Це третій масований обстріл від початку цього року і знову із жертвами серед цивільних. Ранок середи. Росіяни вдарили ракетами по Києву. У Голосіїві влучили у висотку. За словами очевидців, вибух пролунав о 8:05. Тільки встала, тут бах, темно стало, зразу посипалося, зразу стемніло в хаті. Тоді почався вже вогонь, почало горіти знизу і до нас. Пожежа охопила з 10 по 15 поверх. У більшості квартир вибиті вікна і двері. Тож мешканці будинку одразу беруться латати дірки. Два склопакети знищені взагалі, розлетілись. Два залишилися. Зараз намагаємося вирівняти раму, щоб зачинялося хоча б одне вікно. І будемо плівкою закривати. Працюють скотчем та пакувальною плівкою. Кажуть, добре, що хоч немає морозів. Було би мінус, було б намного гірше, ніж зараз. Нічого, зробимо. Ближче до опівдня пожежу в будинку загасили. Та рятувальники під завалами знайшли тіла загиблих. Ці чоловіки не знають, чи вціліли їх авто. Тому намагаються побачити їх хоча б з-за паркану. Бо уламки влучили не лише в будинок, а й автостоянку та станцію техобслуговування. А ось ще один в лапках військовий об'єкт, який був атакований росіянами зранку в середу. Це автосервіс і, як ви бачите, 95% автомобілів у ньому повністю знищено. Працівники сервісу рятують те, що вціліло. А це вже інший район міста – Дніпровський. Тут пошкоджена високовольтна лінія. Тож у Києві були перебої зі світлом. В 10 годин приступили до ремонтних робіт і протягом 2 годин роботи завершили по одній лінії і резервно заживили всіх споживачів, близько 30 тисяч. З початку цього року це третій ракетний масований удар по Києву. Цього разу росіяни обстріляли столицю крилатими ракетами Х-101, Х-555 та Х-55. Їх випустили з бомбардувальників з території Федерації. Владислав Величко, Костянтин Царинок, «Ми – Україна», марафон «Єдині новини». І у результаті ракетного обстрілу 7 лютого троє людей постраждали на Київщині, а ще пошкоджені майже 60 приватних будинків. Причина – падіння уламків. Про це повідомив голова Київської ОВА Руслан Кравченко. У Росії ввечері пролунав потужний вибух на Воткінському заводі, що під Ижевськом. Пропагандистські ЗМІ пишуть, що рвонуло під час планових випробувань ракетних двигунів. Відомо, що на підприємстві виробляють балістичні ракети для комплексів «Тополь-М» та «Іскандер». Крім того, завод має контракти на виробництво компонентів для ядерної зброї. Гучно було і в Білгороді, а ворожі пабліки повідомляють про приліт до по заводу залізобетонних конструкцій. У деяких районах міста зникло світло. Надати Україні більше систем ППО, дронів і боєприпасів, закликав Євросоюз Володимир Зеленський під час зустрічі з очільником європейської дипломатії Жозепом Борелем. Той, своєю чергою, запевнив, до кінця року Україні таки нададуть раніше обіцяний 1 мільйон артснарядів. Мобілізація додаткової військової техніки ЄС, за словами Бореля, є його ключовим пріоритетом. Ви завжди були з нами у важкі моменти. В часи складних викликів ви завжди були на боці України. Українців у нашій боротьбі за життя, суверенітет і незалежність. Зараз ситуація непроста, але водночас Росія не отримала жодних територіальних здобутків.
Ви змогли змусити росіян передислокувати їхній флот на іншу сторону Кримського півострова. Вам треба виграти війну і виграти мир одночасно. Сенат США провалив голосування щодо допомоги Києву. Аби її ухвалити, забракло 10 голосів. Пакет на 118 мільярдів доларів, окрім грошей для України, передбачав допомогу Ізраїлю і Тайваню. За неухвалення документа республіканців різко розкритикував Джо Байден. Та попри це, шанс затвердити кошти для Києва ще є. Сенатори можуть спробувати проголосувати кожний пункт окремо. Законопроєкт про допомогу партнерам США, демократи та республіканці розробляли спільно. За ним 60 мільярдів доларів мала отримати Україна, ще 14 мільярдів – Ізраїль. Також законопроєкт передбачав посилення міграційної політики США. І до Америки сьогодні має вирушити канцлер Німеччини Олаф Шольц. Із американськими чиновниками він говоритиме про необхідність подальшої підтримки України. Очікується, що нині він зустрінеться із сенаторами, зокрема із республіканцями, які блокують допомогу Києву. Ну а завтра відбудеться приватна зустріч Олафа Шольца із Джо Байденом. І працює, і воює. Військовий відкрив у Кропивницькому барбершоп. Для цього взяв державний грант для ветеранів. Причому бізнес боєць веде дистанційно, бо ж сам зараз на фронті. Більше розкаже Юлія Бабак. Основна зала барбершопу в стилі лофт. З порогу клієнтів тут пригощають кавою, пропонують і міцніші напої. Я за кермом дякую. Окрім стильного і сучасного перукарського обладнання, в очі одразу кидаються макети зброї. Це зброя, з якою я працював особисто, джавелін, матадор. Юрій – професійний військовий. Бойовий досвід отримав ще в 15-му році. З початком повномасштабного вторгнення, не роздумуючи, повернувся до лав ЗСУ. Де й служить досі. Коли почався контрнаступ, приймали участь на запорізькому напрямку. Про роботу на фронті розповідає мало, а от про свою нову справу готовий говорити годинами, каже барбершоп. Хотів давно, та лише під час війни для бійця це стало надважливим. Приїжджаєш, там зароши, як на Фаня, і першим ділом це до барбера постригтись. Аж тут улюблена майстриня звільняється. Ну, я думаю, хороший спеціаліст може собі відкрити, щоб її не втрачати. І закрутилося. Яна радо пристала на пропозицію. Юрій був мій клієнт, так. Да. А потім? А потім переманив. Тут затишніше, тут класно, взагалі атмосфера класна. Узялася допомагати майбутньому керівнику, адже більшість часу Юрій був на фронті. Організували дистанційну роботу. Так само отримав і ветеранський грант. 250 тисяч. Цей весь проєкт мені обійшовся майже в мільйон гривень. Є програма, яка веде весь облік. Першими клієнтами нового барбершопу стали побратими Юрія. Разом з ними фактично в окопах узгоджували логотип і назву салону. Один з позивних у мене був єнот, саме з бородою, щоб якось асоціювала з барбершопом. Посил такий, що це служба підтримки чоловіків, де хлопець, чоловік може прийти, отримати якісні послуги з догляду за волоссям, за бородою. А ще психологічне розвантаження – пограти в PlayStation і зробити масаж. Загалом мені подобається атмосфера. В цьому барбершопі Юрій втілив все те, чого, на його думку, бракувало чоловіку в інших закладах. Поки що салон називає своїм хобі. Основною ж роботою залишається військова служба. І попри війну, чоловік радить іншим побратимам не боятися втілювати хоча б невеличкі мрії в життя. Насамперед, не забувати жити сьогодні. Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Переханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.